Мене звати Анна Романова. Я експертка із розвитку туризму. Так, у нас багато зараз експертів, але я ще є доктором економічних наук. Я захистила свою дисертацію першу кандидатську з брендингу територій, а другу з стратегії розвитку туризму національної. Також я є експертом культурного туризму в програмі USAID і також експертом Українського культурного фонду. А ще в житті я дуже великий фанат музеїв. У більшості з ваших закладів, ваших музеїв я бувала особисто, інкогніто, можна сказати, просто купувала квиток, йшла або там з сім'єю, з дитиною, або якщо була у відрядженні, просто заходила. Бо у мене є такий принцип, коли я буваю у якомусь місці, чи то за кордоном, чи то в Україні, я постійно дивлюся, які поруч знаходяться музеї. Навіть не так. Я коли планую навіть поїздку, я вже тоді дивлюся, які там є музеї і галереї, і їх, звичайно, відвідую. Навіть якщо у мене дуже насичений робочий графік. Тобто я типовий культурний турист. Можливо, їх ще небагато, таких туристів в Україні, але вони є. І на мені можна робити опитування, експерименти, які мої потреби. Тобто я тут виступаю і як експерт з одного боку, і з іншого боку, як ваш потенційний споживач музейних послуг. Тому, звичайно, після моєї, сподіваюся, такої насиченої доповіді, у вас буде можливість задати мені ряд запитань. Від пані Наталі, я почула при підготовці сьогоднішнього виступу, що від вас були запитання стосовно розвитку туризму, співпраці з іноземними туристами. І тут я вже бачила доповідачів, які були до мене. Ми вже добре знайомі, давно співпрацюємо із паном Антоном, із Кирилом. Тому я думаю, що багато чого вони вже вам розповіли. Тому я більше побудувала свою доповідь на тому, що ж таке саме культурний туризм і як його ви можете використовувати, цей феномен, можна сказати, у своїй діяльності. І так, культурний туризм – це те, в рамках якого можуть розвиватися і потрібно розвиватися музеї. Новий тренд індустрії вражень 21 століття або як бути у тренді. Ну, ось визначення культурного туризму, тобто, що це подорожі з метою отримати позитивні враження від споживання чи творення культурного продукту території. Або не лише території, або вашого закладу, або конкретно якоїсь установи. Але не будемо себе тішити, дуже рідко людина відправляється кудись їде заради тільки музею. Ну, це може бути лише великі музеї світу. Так, наприклад, спланувати поїздку заради відвідування там Лувру чи Моми чи там Бельведеру. А якщо ми кажемо про поки що музеї України, навіть про музей становлення української нації, все одно людина спочатку приїжджає до Києва, навіть культурний туризм, і це є відвідування музею елементом всього обширного культурного продукту. Ось це фотографії з України. Тобто, якщо ми подивимось на цю фото, це фото з карнавалу в Ріо-де-Жанейро. Мені постійно на моїх майстер-класах, лекціях кажуть, ну це ж там, десь за кордоном. Ні, повірте, магніти є і у нас в Україні. Ось це реальні фотографії з Приазов'я. Чому з Приазов'я? Тому що це регіон, де зараз якраз ми також за підтримки УКФ. Я конкретно збираю дані, написала великий аналітичний звіт з розвитку культури. І ось зараз під враженням я готувала презентацію і додала. Є три види культурних магнітів. Перший культурний магніт. Так. Ой. Культурний магніт – це кам'яна могила. Це матеріальна наша культурна спадщина. Другий вид магнітів – це нематеріальна культурна спадщина. Ми тут бачимо пиріжок, аетлак, караїмський.
І третє – це фестивалі. До речі, це конкретний фестиваль, який нещодавно проходив у Генічеську, на Рожевому озері, Вейвспот. Це реальні українські фотографії 21-го року. Ці всі. Тобто у нас в Україні дуже багато культурних магнітів, заради яких люди можуть подорожувати. Але так склалося, що культурний туризм чомусь, він відходить постійно на інший план. Якщо ми візьмемо ось навіть цей регіон Приазов'я, то насправді більшість українців його сприймають як що? Як море тільки, як пляж. Тобто на узбережжя Азовського моря щороку приїздить більше 2 мільйонів подорожувальників, відпочивальників. І хто з них, як думаєте, яка частка з них, тоді, коли вони відпочивають у Бердянську, у Кирилівці, Кирилівка недалеко знаходиться від місця сили Кам'яної могили, якій 20 тисяч років там вже люди ритуали робили, це український Стоунхендж, там, як там гали з петрогліфами. Скільки з них бували там? Насправді менше 1% споживали культурний продукт, будучи від нього в 5-10 кроках. В чому проблема? Що українці не освічені? Чи в тому проблема, що вони про це не знають? Чи третє, вони наче про це знають, але їм ніхто це не запропонував? Тобто вони проживають навіть в якомусь закладі, наприклад, в готелі у Кирилівці, де доба, там є дуже зараз коштовні, дорогі готелі, де доба коштує 4-600 тисяч гривень. І навіть у ці дні, коли не можна купатися через медуз, вони не знають, що з дітьми робити. І вони не знають, що можна виїхати умовно на своєму авто, а вони більшість на авто приїхали там за 30 кілометрів, і побачити український Стоунхендж. Вони просто про це не знають. Їм не так, як ми, багато хто з вас, можливо, бував у Єгипті, у Туреччині. І там ти тільки приїжджаєш в готель, як до тебе відразу приходить гід, зустрічі з гідом, і тобі пропонують різні культурні програми і культурні екскурсії. І всі ці екскурсії, як правило, містять якийсь музей. Хто винен? Музейники, що вони не вийшли з пропозицією. І тут важливо розуміти, хто до кого має звертатися. Або готельєри прийти до музейників, або музейники до готельєрів. І запропонувати разом створити ось таку екскурсію для відпочивальників. Зараз будемо розбиратися. Види культурного туризму. Ну, насправді їх набагато більше, ніж спочатку може здатися. Коли ми кажемо культурний туризм, то дуже часто це щось таке в уявленні українця незрозуміле. А ви бачите, скільки їх підвидів. Ну, можливо, дуже маленький шрифт, чи видно? Ну ось, назвіть, види культурного туризму. Який це може бути? Фестивальний, так. Як правило, подієвий фестивальний. Не завжди фестиваль – це саме, знаєте, як гучна музика. Фестивалі бувають різні. Це може бути гастрономічний фестиваль, це може бути фестиваль інтеркультурний, різні події. Це може бути фестиваль, наприклад, грецьке, це можуть бути релігійні свята та обряди, грецьке весілля чи ще щось. Далі, гастрономічний туризм, винні, сирні тури, грибні. Ось зараз по Мелітополю розробляються черешневі тури. І тут музей має бути основним суб'єктом. Бо якщо формується в якомусь регіоні, наприклад, винний тур, то обов'язково десь або на базі існуючого музею ви маєте прилаштувати або якусь кімнату в стилі винному, щось зібрати на кшталт «Історія вина», бо це зараз дуже популярне. Зараз багато закладів
себе просто називають музеями. Ну, не отримуючи ніякий статус музею, це просто такий хайп. Якщо ресторан або кафе хочуть розкрутитися та отримати собі більше відвідувачів, вони просто ліплять назву музей. Виставляють там якісь артефакти, які купили, ну, декілька на ринку, ну, просто на OLX, і себе називають музей. Тобто це родзинка. А ви, будучи справжніми музеями, ви не користуєтесь цим. Наприклад, якщо якийсь регіон популярний за рахунок черешні, візьмемо Мелітополь, то там необхідний музей черешні, або як підрозділ краєзнавчого музею, або як навіть окрема зала. Можливо, це не буде музей по всіх документах, але це буде гарна установа для того, щоб бути магнітом для культурного туризму. Кінотуризм, арт-туризм. Як ви розумієте поняття арт-тури? Воно дуже розповсюджене у Європі. Це коли людина не лише приїжджає, наприклад, на тиждень, а дуже часто зараз суміщають процес споглядання мистецтва, відвідування мистецтва і створення мистецтва. Чому в музеях зараз часто є спеціальні дні для майстер-класів? Тому що людина в 21 столітті, культурний туризм, культурист хоче творити. Тому дуже часто музеї європейські, сучасні, вони роблять такі дні зустрічі з цікавими митцями або майстер-класи зліплення, живопису. І таким чином заробляють гроші. І роблять свій простір музею цікавим, в тому числі для молодіжної аудиторії. Зараз дуже модно серед молодого покоління і навіть серед людей середнього старшого віку вчитися фотографувати, писати картини, займатися ліпкою. Зробіть у себе в музею по якимось дням майстер-класи. Запросіть якогось художника, і який буде ті майстер-класи робити. Чому торгівельні центри це роблять, майстер-класи із живопису, і заробляють на цьому гроші? А музеї, які начебто, ну, знаєте, як сам Бог велів у них це робити, багато хто нехтує цією можливістю. Майстер-класи, якщо що, вони платні. Так. А, ну ще там види туризму. Сентиментальний туризм. Хто знає, що таке сентиментальний туризм? Підніміть руку. Так. Сентиментальний або по-іншому ностальгійний – це подорожі з метою відвідування місць, які були визначальними у твоєму житті або в житті твоїх пращурів. Що це означає? Ось вчора був форум з німецько-українського культурного туризму, який я організовувала за підтримки теж УКФ. Німці, якщо брати всіх європейців, одні з більшим відсотком серед них саме культурних туристів. Вони люблять приїжджати і відвідувати ці місця, які пов'язані з їхньою, з німецькою культурною спадщиною. Ну, наприклад, німецькі поселення, лютеранські кірхи, наприклад, заходити в об'єкти архітектури та історії, які творили німецькі архітектори. Але для них треба німецькомовні екскурсії, для них треба сервіс, або культурний туризм більш вибагливий, і для них треба більш кваліфіковані гіди, які будуть не просто німецькою говорити, а будуть готові відповідати на інтелектуальні запитання. Бо культурний турист, він завжди інтелектуально розвинений. І він тому і культурний, бо йому недостатньо на своєму відпочинку просто лежати на пляжі. Він багато читає, він багато ходить до вашого музею,
повірте, він вже обходив і об'їздив багато музеїв світу. Тому, якщо ми хочемо, якщо наша мета комплексно, системно працювати, особливо з іноземними туристами, то, звичайно, треба до цього підготуватися. Але що це вам дасть? Це вам дасть розвиток, це вам дасть матеріальні можливості, ну і, звичайно, моральне задоволення. Що дає нам культурний туризм території? Якщо ось, наприклад, якась територія розвиває культурний туризм. Розширення рамок сезону. Це стосується приморських територій, гірських територій, де сезон триває по 2 місяці. Є, наприклад, тепле море, є сезон. Що ще гарно, якщо немає медуз. От. Я завжди з прикрістю ставлюся до тих територій, які залежні від стихій. Ну ось, глобальна проблема Приазов'я і Чорномор'я цього року – прийшли медузи. Наче ми живемо в первісному суспільстві. Там мери міст, губернатор дають якісь, знаєте, наради з приводу, ну, знаєте, чрезвичайна ситуація. Прийшли медузи. І дивишся на все це і думаєш, господи, 21 століття. Ми залежимо в своїй туристичній, в туристичному розвитку від стихії. У нас сезон триває 2 місяці, тому що люди повикупали землю колись ще в 90-ті на першій лінії, здають її на 2 місяці і все. І більше нічого не роблять. Єдина проблема, яка у них є, це медузи. Коли вони прийдуть. Від цього залежать ціни, на які скаржаться багато туристів, бо за 2 місяці треба заробити на весь рік. А якби вони працювали весь рік, якби вони думали, як нам не залежати лише від моря, а у нас же поруч є і музеї, а у нас же поруч є і якісь... Ну, цікаві, наприклад, гастрономічні принади у нашого краю для гастрономічних турів, то, звичайно, тоді би не було з тих проблем із сервісом, із задіянням музеїв, із задіянням культурної спадщини. А я стикалася з тим, що, наприклад, у Приазов'ї самі готельєри, так звані, жодного разу не бували у музею Бродського, в Бердянську. І ти питаєш, а як? А як, а скільки у вас вже готелів? Ви місцевий? Так, місцевий, а що там? Ну, тому це дуже прикро. Але як з цим справитись, я теж скажу. Тому розширення рамок сезону, створення та просування культурного туристичного продукту, це зрозуміло, зміцнення патріотизму. Бо якщо українці дізнаються про ті скарби, які в ваших музеях, повірте, вони автоматично стають амбасадорами і вашого міста, так, де ви знаходитесь, і вашого музею, і України в цілому. По нашому дослідженню, ось який тільки-тільки свіжий вийшов, скоро буде презентація, серед лідерів громадської думки, культури і туризму, які бували хоч раз в житті на Приазов'ї, в Кирилівці, Бердянську, в Мелітополі, Маріуполі і в Кенічеську. Бували в музейних установах, верніше так, не бували в музейних установах майже 60%. Що це означає? Це не тому, що у нас такі лідери громадської думки у культурі і туризму. Там ще було питання. Як часто ви відвідуєте музеї, театри, ну, тобто, і скільки витрачаєте грошей. Вони з Києва, до речі, всі, і вони витрачають на культуру, ну, щомісяця вони споживають якийсь культурний продукт, або це театр, або це купівля книжок, або це якась виставка чи музей, і витрачають до 5000 гривень щомісяця на споживання якогось культурного продукту. Тобто, уявляєте собі, а коли вони бували на Приазов'ї, вони жодного разу не зайшли в музей з них. На питання чому? Ну, тому що не знали, тому що було мало часу.
Але якби у нас, у них була така, знаєте, потреба, і вони багато чули, наскільки там цікава колекція, вони би знайшли час. Тобто вони не вважали цінним. Тенденції. Ну, звичайно, що тенденції до ковіду були такі, що 20% туристичних візитів до Європи здійснювалися саме з культурною метою. І дуже часто зараз було популярним такі, знаєте, комбіновані туристичні продукти. Зараз не лише турист їде в культурну, тільки в культурну подорож. Дуже часто він може приїжджати на море, але в тому числі відвідувати місцеві музеї. Або приїжджати на якусь конференцію по роботі і в вільний час відвідувати музеї. Далі. Скільки витрачають гроші? Європейці до 10% своїх доходів витрачали на культурний продукт. Українці до 2%. Чи це ознака того, що українці менш культурні? Ні, абсолютно. Просто у нас ще не сформований цей культурний продукт. Він насправді є, є куди витрачати, але немає пропозиції на ринку. Особливості культурного туризму. Це музей становлення української нації, це моя дочка. І дуже часто особливості – це сімейний турист. Бо якщо люди, ну, звикли так у сім'ї щомісяця, щотижня витрачати вихідні на якийсь культурний розвиток, то вони будуть привчати до цього, звичайно, своїх дітей. А сімейний турист для вас – це, мені здається, ви також, ну, розумієте, це найбільш такий позитивний турист. Вони дуже часто можуть потім купувати сувеніри, звичайно, якщо ви продаєте ці сувеніри. І, звичайно, якщо у вас є спеціальні сувеніри, розроблені під дітей, цікаві їм. Книжки, споживання, що таке мистецтво для дітей. Ось це все, що можуть потім, щоб закріпити свої знання, отримані емоції в музеї, для дітей. Якщо це не сімейний турист, він дуже вибагливий, але не в значенні, знаєте, такий, який щось потребує. Ні, він вибагливий в плані сервісу, щоб було чисто, щоб його не образили тим, якийсь персонал або охоронець, або сторож, що там, дівчинка, тут нельзя фотографувати. Ну, таке я просто чула часто. І розумієте, це не той турист, це турист з тонкою душевною організацією. Тобто, якщо ви навіть дуже сильно стараєтесь, а у вас якийсь охоронець, який сприймає, ну, вчора він працював, там, умовно, ганяв якихось там в барі в місцевому, а сьогодні він працює у вас і з таким самим тоном розмовляє з вашими культурними відвідувачами. Ну, це може відбити охоту відвідувати ваш музей, ваших потенційних відвідувачів. Більша потреба у перекладі. Якщо ви хочете працювати з іноземними туристами, у вас має бути аудіогід або ці самі гіди іномовні. Якщо ви плануєте працювати з німецькими туристами, які культурні, це лише німецька мова, ніяка не англійська. Вчора німецькі спікери всі як один сказали, нас ображає, коли нам проводять екскурсію англійською. Німецькою. Тобто ви маєте розуміти, кого ви хочете бачити, яких туристів, на яких спрямовувати рекламу, якщо це іноземці. І вже потім під них робити продукт. Моя порада, так як у нас спеціалістів гарних, там, на всіх мовах, дуже обмаль, тим паче на ті зарплати, да, то це аудіогіди. Аудіогід коштує, умовно, 3 тисячі гривень. Записати текст тих самих екскурсій, я не вважаю, що це велика проблема. Тобто мені навпаки завжди цікаво, чому досі у музеїв їх немає. Це не такі великі гроші, це копійки. Якщо ви там сезон гарно попрацюєте по всіх парадах, що я дам, то ви закупите 3 ці аудіогіди тільки. Ви маєте добре пояснювати, як ними користуватися.
Бо навіть в Києві, в деяких музеїв, а в більшості музеїв їх нема, до речі, навіть в Києві. Тут є, ну, музеї становлення, це зрозуміло. Я коли питала, там, ну, брала аудіогід, то майже ніколи ті, хто, ну, ось, на ресепшені стоїть, вони не можуть пояснити, що і як включати. Тобто аудіогід закупити мало, треба ще весь персонал навчити, щоб вони добре консультували, в тому числі і іноземця. Для культурного туризму не виражена сезонність. І це якраз те, що може працювати стабільно цілий рік. Чинники, що впливають на розвиток культурного туризму. По-перше, це індустрія вражень. Це визначення ввели американські маркетологи наприкінці ХХ століття. Вони сказали, ми живемо, починається індустрія вражень, економіка вражень. Що це означає? Підхід до екскурсій, до музеїв ХХ століття і підхід до музейної справи і до екскурсій 21-го – дві великі різниці. Тобто, якщо раніше достатньо було візуально побачити Ейфелеву вежу і померти, чи Париж, то зараз просто візуального ефекту, коли ми задіємо лише один орган відчуттів, недостатньо. Треба ще чути, нюхати, відчувати емоції. І треба відчувати емоції позитивні. Особливо культурний турист. Він завжди після відвідування вашого музею буде мати якесь враження. Завжди. Воно буде чи погане, чи хороше, але воно буде. І ще, зараз культурні туристи на 40% активні дописувачі в інтернеті, в тому числі на таких ресурсах, як Google Maps і TripAdvisor. Всі, сподіваюся, читали про себе відгуки і перечитують на Google Maps і на TripAdvisor. Чи ще не знаєте про це? Тобто зайдіть на свій музей на Google Maps, натисніть «Отзиви», і там ще є оцінки. У вашого закладу є вже оцінка, там багато відгуків про вас, я впевнена. Але гірше, якщо відгуків взагалі нема. Що це означає? Що ви взагалі не існуєте. Якщо у вас немає на Google Maps, немає відгуків про вас, це відразу означає, що в музей взагалі ніхто не ходить. І хороші музеї вже давним-давно відповідають кожному, хто залишив відгук. Якщо це гарна оцінка, хороший відгук, то це дякуємо, чекаємо ще, дякуємо за високу оцінку, ми раді вам. Якщо це поганий відгук, ми там виправимося, дуже дякуємо за оцінку, ми врахуємо, ми виправимося, але то теж дякуйте. От. Але враження, епоха вражень, це коли споживачі, відвідувачі, вони і самі читають відгуки перед тим, як відвідати якийсь заклад, і самі діляться. Це може бути соцмережі, це може бути Google Maps, це може бути TripAdvisor. Ось такі, я вам назвала найбільш потужні місця, де ви маєте бути зацікавлені, щоб про вас ширилася позитивна інформація. Бо зараз вже звичайна реклама давним-давно не працює. Зараз всі дивляться, якщо хочуть щось відвідати, дивляться, що ж пишуть про цей музей, що там є цікавого. Далі. Масове користування інтернетом спричинило популярність деяких музеїв, збільшення старіння населення. Не просто збільшення старіння населення, а те, що в країнах Європи люди похилого віку, вони на пенсії подорожують. І серед людей похилого віку теж дуже популярний культурний туризм. Відвідування музеїв, всього іншого. Я бачила, як в Україні там німці, шведи, яким за 90 років прилітають для того, щоб десь відвідати
могили своїх дідів або подивитися ці місця, які пов'язані з їх пращурами, які проживали в колоніях, там, наприклад, в ну, колоніях мається на увазі там поселення Меноніцькі. От, і цим також треба користуватися. А тепер трошки інтерактиву. Ось ви, музейники, скажіть, будь ласка, а яка основна місія вашого музею? Чи ви колись задумувались? І тут варіанти навіть відповіді я вам дала. Збереження культурної спадщини, наукові дослідження, пізнання для відвідувачів, освіта для відвідувачів або розвага для відвідувачів. Ось подумайте, яка головна? Ось як ви собі це розумієте? І як ви налаштовуєте персонал? Друзі, я тут не буду, наприклад, нав'язувати свою думку. Я хочу вам продемонструвати реальні документи. І в 1962 році Всесвітня рада музеїв провела глобальний конгрес, де визначила нове визначення музеїв. Як воно звучить? В 1962 році. Музеї – це постійно діючі організації, які зберігають і демонструють колекції, що складаються з предметів, які становлять культурну та наукову цінність з метою пізнання, освіти і розваги відвідувачів. Тобто, дивіться, так, насправді все включає і зберігання, і демонстрацію, але з якою, ось ми зберігаємо, це все зрозуміло, демонструємо, з якою метою? З метою пізнання, освіти і розваги відвідувачів. Тобто, чим це визначення 62-го року відрізняється кардинально від визначення, яке панувало до того? До того не було ось цієї вставки про освіту, розвагу відвідувачів. До того музеї були, знаєте, тільки об'єктом тільки суб'єктом зберігання, тобто з храмом муз. Ось старовинності поклали і зберігаємо. А ще з середини минулого сторіччя вже дійшли висновку, що ми для чого ми це все робимо? Ми це все робимо для того, щоб нові покоління отримали пізнання, освіту і навіть елементи розваги. І потім з'явилося таке поняття і окремий напрямок – музейна педагогіка. Тобто, коли музеї відкриті, коли музеї закликають до себе людей, насамперед молоде покоління, там, дітей, щоб вони в музеях вчилися, пізнавали цей всесвіт. Далі. Успішні тенденції та практики сучасних музеїв. Це, якщо я кажу про туризм і про культурний туризм, сучасний музей для того, щоб бути привабливим для туристів, має бути ось таким. Доповнена реальність обов'язково. Віртуальна реальність, тобто елементи сенсорів, елементи діаграм. Далі. Власна клієнтська база з масивами даних. Хто веде базу своїх відвідувачів? Є такі? Є. Хто проводить, там, наприклад, має сторінку у соцмережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі? Добре. І, звичайно, я розумію, я працювала у місцевому самоврядуванні, була заступником мера з гуманітарних питань. Я розумію, яка ситуація фінансова в музеях. Я розумію, що на таргетинг, що таке таргетинг в соцмережах? Це коли ми налаштовуємо на свою аудиторію рекламу. Якщо просто жити на бюджетні гроші, то ні в кого таких фінансів немає, а з зарплатами ніхто не буде докладати з власної кишені. Це треба робити за грантові кошти. Але це треба робити. Це роблять всі популярні музеї. І ви маєте розуміти, якщо, наприклад, звертаюся до музейної установи і питаю, скажіть, будь ласка,
ось скільки відвідувачів у процентному співвідношенні було за, там, наприклад, за минулий місяць, звідки, з яких міст вони приїхали? Я не знаю, мені жоден ще муніципальний там державний музей на цю відповідь не надав конкретно. Вони тільки кажуть, ми тільки можемо вам дати цифри реалізованих квитків. І там скільки серед них скористувалися послугами екскурсовода, скільки ні. Все. Все, що ми вам можемо надати. Я кажу, ну добре, а скільки у вас у процентному відношенні іноземців та українських туристів? Ну, максимум мені ось так кажуть. Ну, приблизно, приблизно. Слухайте, це для 21-го сторіччя не можна так працювати. Не можна. Треба чітко розуміти у відсотках, у конкретних абсолютних показниках, скільки до вас приїхало і звідки. Для чого це потрібно? Щоб розуміти, де давати рекламу, як про вас дізналися ці люди. Яким чином збирати інформацію? Анкетуванням. Нащо людині заповняти анкету? Добре. Навіть там на 5 відповідей відповісти. Ви можете давати їм якийсь сувенір з вашого музею, ви можете дати йому якусь знижку, ви можете йому подарувати за заповнену анкету безкоштовний там візит. Там, я не знаю, це вже буде цікаво, навіть якщо він сьогодні тільки приїхав, подаруйте йому красивий сертифікат на безкоштовну колись там ще там відвідане. І він заповнить. Насправді культурні туристи, вони більше образяться на вас, якщо до нього взагалі, знаєте, як його не існує, а, як правило, всі культурні туристи люблять заповнювати анкету чи відповідати на ваші питання. Бо всі розуміють, що після цих питань сервіс у вас покращиться, бо будуть підлаштовані під мої потреби. Далі. І, звичайно, це треба вести. З днем народження можна вітати, розсилки можна робити для своїх, коли ви заходи якісь проводите. Профілі в Інстаграмі, Фейсбуці та інших соцмережах, мультифункціональність, фандрейзинг, колаборація та співпраця. Хто не знає, що таке фандрейзинг, це пошук додаткових джерел фінансування. Так. А які основні цінності вашого музею? Чи задавалися ви таким питанням про цінність? Так? Ні, я кажу про цінності інші, нематеріальні. Цінності – це філософія. Цінності – ось наш музей становлення української нації. Я впевнена, чітко може відповісти, які у нього цінності, бо я, як споживач, я ці цінності бачу червоною лінією, по дописам, по візуальному оформленню, по акціях. Цінність перша – патріотизм. Показ то, наскільки українська нація славетна. Друге – відкритість, інтерактивність, сучасність. Чому? Звідки я дізналася, що у них такі цінності? Ну, можливо, з їх реклами, з їх позиціонування, з того, які вони акції проводять, з того, як вони вибудували експозицію, з інтерв'ю з їх керівництвом. І мені ці цінності, як споживачу, відгукуються. Які цінності у вашого музею? Що ви транслюєте світу? Ви задавалися таким питанням? Експонати – це матеріальні цінності. А чим ви відрізняєтесь, наприклад, від іншого музею, саме ваш музей? В кожних колекціях є якась індивідуальність. Наприклад, вашій. Чим він унікальний? Те, що заснований був від колекції Оскара Гансена, київського колекціонера, від того, що поповнення відбувалося з різних музеїв бувшого Радянського Союзу. Ну, дивіться, для пересічного зараз споживача, ну, це умовно приблизно те саме скаже кожен музей. Кожен музей. Я вам і говорю про те. О, це вже цікаво.
Це цікаво, тому що я розумію, наприклад, якщо у вас є якісь емоції на тому, що споживання нематеріальної культурної спадщини, це зацікавить реально, тому що я більше не знаю, де в інших музеях, наприклад, це можна відвідувати, бо це унікальність і автентичність цього місця. Зараз плануємо, що ми будемо переодягати гостей, які приходять до нас в музей, відвідувати, показуємо експозицію всього музею, це історія затопленого села Леське. От потім, ну там цікаві також експозиції і зібрані елементи навіть весільних суконь, стародавні вінки, в які ми переодягаємо туриста, садовимо його за стіл, за столом проводимо обряд, це ведуча проводить, і також у нас є інститут третього віку, ми так називаємо, ну то самий колектив творчий, наприклад, хор, якому там 30 років, бабусі старенькі приходять, їм дуже цікаво, подобається оспівувати це весілля, згадувати саме свою молодість, це дуже цікаво, а туристу прийняти участь, потім вже в кінці, на етапі, там, після того, як іде обряд, потім найцікавіше для туриста, то є частування, яким ми пригощаємо уже туриста, і навіть з тієї печі достаємо продукт, який саме на території села був і весільний, а також показуємо і пригощаємо, ну, наприклад, продукт вихідного дня, що у нас там виготовляли саме в вихідні дні, і щоденного споживання. І це добре, дякую. Ще раз назвіть свій музей, як вас звати? Олена Сушич, Черкаський район, село Леське, музей історії села Леське, краєзнавства та нематеріальної культурної спадщини. Супер. Ну, тобто, ось на цьому прикладі я хочу назвати, які саме пані мала на увазі цінності. Це цінність автентичності, це цінність залучення того самого відвідувача у процес, бо якщо він приходить і це серед нього, ну, ось це фейерверки, да, я так їх назву, навколо нього відбувається, то це вже цікаві емоції, ті, яких він, можливо, не отримує в тому музеї, які такого не практикують. І ще це однозначно цінність співпраці або колаборації, зараз модне слово, колаба молодіж називається. Якщо хтось там скаже мені, дитина недавно, ані в колабі, вони в колабі там з кимось щось зробили. Я кажу, зрозуміло, це співпраця. От. І цінність клієнтоорієнтованості. Тобто, якщо ви з цього продукту ще зробите таку, знаєте, гарну обгортку і будете просувати його саме в цих, на тих ресурсах, інтернет-ресурсах, якими користується ваш потенційний відвідувач, то це взагалі у вас буде повна така маркетингова, правильна стратегія. Але цінності ми визначили. І у кожного музею я рекомендую провести зі своїм колективом стратегічну сесію, де визначити свою місію чітко, на що ми орієнтуємось. Вона не може бути половинчастою, лише зберігання і наукові дослідження. Вона має бути повною. Для чого ми тут? Що ми транслюємо? Або ми закрилися у своєму музеї, нікого не пускаємо, бо я бачила в своєму житті, коли керівництво музею не було зацікавлено у відвідувачах. І вони прямо мені казали, а навіщо нам тут, щоб багато робили? Вони багато нас слідять, нас мітять, а ми на 99% з бюджету фінансуємося. Нам той 1% від нього легше не стане, те, що нам від відвідувачів і продажу квитків. Нам краще оце зробити ремонт і щоб менше сюди ходили. Взяти прибиральницю на четверть ставки замість повної і все. Я знаю таку філософію чудово. І я думаю, що ті, хто зараз тут, вони не сповідують цю філософію. Пані Анна, можна питання? Після. Тому, якщо серед вас є люди, для яких є цінністю відвідувач, і якщо ви зацікавлені у збільшенні кількості відвідувачів, надходжень від них, а також в збільшенні популяризації і іміджу вашого закладу, то те, що я вам кажу, є цінністю. Якщо ви не зацікавлені у відвідувачах,
то можете абсолютно не сприймати, що я кажу, і працювати далі на 99% залежати від бюджетних коштів, зачинитися у музеї там, і зробити все навпаки, щоб відвідувачів було менше. Але моя лекція для першої групи. Так ось, якщо ви зацікавлені, донесіть місію музею, яка не лише в зберіганні та наукових дослідженнях, а ще й в транслюванні світу до свого персоналу. Друге, визначте цінності музею, нематеріальні, те, що ви транслюєте світу. Що це може бути? Ми відкриті. Ми відкриті для школярів, ми відкриті для туристів, ми відкриті для бізнесу. Що мається на увазі? От є, наприклад, туристичний регіон, де багато готельєрів. Зберіть готельєрів у себе, запросіть їх на безкоштовну екскурсію та запропонуйте співпрацю. Покажіть їм, що у вас є. І що тоді, коли в морі медузи, умовно, вони можуть своїм відвідувачам запропонувати екскурсію в ваш музей. Надайте їм бонус за це, матеріальний якийсь. Ну, в плані, наприклад, вони можуть зі своїх відвідувачів там брати, умовно, там 70 гривень за цей тур або 100, а ви просто отримаєте вартість квитків від того самого бізнесмена. І вам вигідно, і їм вигідно. Далі, клієнтоспрямованість. Якщо ви ведете клієнтську базу, якщо ви їх вітаєте з днями народження, якщо ви робите їм розсилку, коли у вас цікаві акції, ніч у музеї, чи там ще щось, ви клієнтоорієнтовані. Коли ви від них збираєте фідбек, це зворотній зв'язок, що сподобалось, що не сподобалось, що б ви додали у наш музей, ви клієнтоорієнтовані. Унікальність. Що у вашому музеї є такого, чого немає в інших музеях? Ну, ви всі так кажете, але коли я питаю чітке, ну, от, задаю чітке питання, чим ваш музей унікальний? О! Тоді, дивіться, якщо ви вибрали свою унікальність, про неї маєте знати не лише ви, а ваші потенційні відвідувачі. Єдиний музей Рєпіна, він унікальний, єдиний в світі. Значить, про це треба всюди говорити. Значить, взяти цей дім, будинок Рєпіна і використовувати його в усіх промо-матеріалів і ще знайти тих людей, кому це цікаво. Наприклад, мені це цікаво, але це не означає, що це буде цікаво, умовно, там, молодому поколінню. Знайти тих і адресувати їм адресно цю рекламу, що ми унікальні, тому що лише у нас проходять там лише у нас якісь читання, обряди, цей будинок Рєпіна, де ти можеш зайти і провести там романтичне побачення. Сучасність, інтерактивність, мультифункціональність. Як можна транслювати світу свою сучасність? Як думаєте? Так, окрім присутності в інтернеті, дуже багато чого значить, тут послухайте. Візуалізація вашої реклами. Ось, наприклад, коли я, ну, ви подумаєте, що мені музей, я не знаю його, коли я бачу навіть банери, так, музею становлення української нації, зверніть увагу на банер музею з Лесею Українкою, на шрифти, на те, як вони подають інформацію. І воно на підсвідомому рівні, ці шрифти, візуалізація, дизайнерський підхід, викликає, о, це сучасно, буває гарний музей, класна колекція, унікальна, Рєпін, все. А ось дають якусь рекламу, шрифт Times New Roman, на якомусь такому, знаєте, як
несучасний підхід. Ви ж зараз мені скажете, де гроші на дизайнера взяти? Ну, по-перше, для того, щоб робити більш-менш пристойний дизайн, не обов'язково професійного дизайнера мати. Треба мати просто бажання і розуміння зробити не звичайний шрифт, як ми друкуємо документи, а зробити якийсь популярний, це зараз можна навіть в Word зробити, або за допомогою безкоштовного додатку Canva. Навіть за допомогою безкоштовного додатку Canva я зробила там дизайн аналітичного звіту, який виглядає, ну, я вважаю, дуже пристойно. Далі, інтерактивність. Ну, звичайно, музеї мають бути інтерактивними. Я думаю, вам тут пояснять. Хто ваша цільова аудиторія? Хто? Окрім міст проживання, окрім статі, віку, ви маєте розуміти їх потреби. Або це хіпстери, або це романтична пара, або це діти, або це якісь інстаграмниці, або це жінки, які там люблять, мають мистецьку освіту. Характеристики, які ви чітко маєте знати ось настільки своїх клієнтів. Це стать, вік, місце проживання, робота, дохід, сімейний стан, хобі, інтереси, потреби. Потреби, навіщо він ходить у ваш музей? Що йому? Чи він самотній, тому йому нема чим зайнятися? Чи просто це у нього потяг споживання прекрасного на вихідних? Інформаційні канали, якими він користується. Хтось користується Фейсбуком, хтось користується Інстаграмом, а хтось дивиться ролики на Ютуб. Обсяг. Ну, тобто, якщо ви хочете завтра захочете працювати на мешканців Австралії, то ви маєте розуміти, ну, скільки реально прилітає їх в Україну, і чи, як прилітає, і чи Україна взагалі для них відкрита на сьогоднішній день. Бо ви можете з ким завгодно хотіти працювати, але потім виявиться якісь бюрократичні моменти, які ви не в силах подолати. Мультифункціональність. Ось це моє фото. Угадайте, з якого музею. Там мені чоловік влаштував побачення. При свічах, з фортепіано, з виступом, з ліпістками троянд. Саме в музеї, в експозиції. Тоді я не буду казати. Ну, у вас є хоча б якісь припущення? Ні, ні, ні. Ні. Ну, я не буду казати, бо це кримінал. Ну, насправді, дивіться, там є виставкові зали, і там є ще один такий зал поруч з виставковими залами. Але в тому самому приміщенні. І культурний продукт полягає в чому? Вони в кооперації з бізнесменами, є такі сайти, влаштовуємо нестандартні романтичні побачення. І романтичні побачення в різних романтичних частинах світу, частинах міста. В ботанічному саду, на даху, в планетарію, в музеї. І ви знаєте, це користується достатньо великим попитом. Наприклад, одне таке побачення коштує близько 10 тисяч гривень просто за те, щоб там спочатку йде екскурсія музеєм, а потім там тобі накривають умовно стіл з шампанським, з конфетами, і грає музикант на фортепіано. Це Київський музей. Ні, до речі, хочу сказати, свічки, ось ці свічки, вони електричні. Ну, я скільки з музейниками часто розмовляю, то всі на все кажуть, це кримінал. Я була в Хотинській фортеці, коли
то там взагалі не продаються на території фортеці сувеніри, навіть, бодай, якісь магнітики. І коли я бувала з групами, всі групи, ну, добре, а ми хочемо, ну, хоч щось купити. А, ну, мені казали, що це буде заважати духу історії на території фортеці продавати сувеніри. Зараз це кримінал, як виявилося. Ні, можна сказати? Да. Дивіться, Оксана Новікова-Вигран, генеральний директор Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Хочу вам сказати, що у нас у капонірі другого полігону також є здоровенна камінна зала з діючим каміном. І у цій камінній залі, не дивлячись на те, що по колу у нас іде експозиція, це те, що ви розповідали, що поруч експозиція, але є зала. Так і у нас іде експозиція, але зала, можна перекрити експозицію, зачинити просто туди двері, і в залі ми приймаємо. Отак само. І конференції, і презентації, і дні народження, і побачення, і весілля. Все на світі ми приймаємо. І робимо це з великим задоволенням. І нехай люди до нас приходять. І каміни ми розпалюємо, і он 2 жовтня у нас знову весілля. От, і дуже раді, бо музей з того має собі заробіток, бо люди, які до нас прийшли, вони розуміють, що у нас можна подивитися не лише експозицію, а ще й провести якусь зустріч ділову, побачення, там, день народження, будь-що. Да? Mm-hmm. От, люди згодні за це платити. На то є спеціальний наказ, де в нас науково-методичною радою, ну, тобто всі розцінки у нас все є. Да? І вони розуміють, що до нас можна заїхати автотранспортом. У нас є стоянки і інклюзивні. У нас можна приїжджати людям, які з вадами зору, слуху, на візочках. Все ми можемо організувати. Да, я вам дуже дякую, дякую за коментар. Я ще раз кажу, що моя лекція для тих, хто хоче розвитку. Тобто я ж розумію, що тут частина аудиторії сприймає, і записую, я тут бачу люди, то я тільки вітаю вас. Ті, хто приїхав просто покататися до Києва, ця лекція не, ну, не спрямована на це. Я вже, мені, знаєте, мені вже набридло чути оці звинувачення. Давайте так. Послухайте мене. Послухайте мене, будь ласка. Наш музей вже працює ще й краще, як ви тут розказуєте. Я вам скажу, що дуже гарно, що такі лекції ми слухаємо від теоретиків. Але, дякую, у мене гарний голос. Але ми всі практики. Ви наші реалії не знаєте, на жаль. От ви сьогодні розказали про цю, ну, от про це, де ви були, оце побачення. 10 тисяч. Вам чек дали музей? Мені дуже цікаво, як вони калькуляцію обрахували. Я за, я буду приймати, не в експозиції, бо в експозиції не можна, є режим використання. Є режим використання експозиції, але в нас є дуже багато обмежень в законодавстві. Наше законодавство настільки не сьогодні не працює на нас, на музеї. Сьогодні кажуть, треба піар, треба то, треба шрифт підібрати. Я не можу, в мене немає в кадровому составі, я не можу за наказом 745 взяти цих спеціалістів, тому що їх немає. А мені кажуть, а ви беріть науковими співробітниками. Ну так, а як же я буду звіти робити? Бо науковий займається іншою роботою. Це по-перше. По-друге, калькуляцію на наші послуги. Ви колись-небудь складали? А я складала. Калькуляція дозволяє нам обрахувати вартість екскурсії тільки від зарплатні екскурсовода. А яка зарплатня екскурсовода? Знаєте? 6 тисяч. Це процентному відношенні. Ну, 6 тисяч – це зараз мінімально. Це зараз мінімально. І мене агітують на кожному навчанні за те, що потрібно вводити нові норми. Але мені дуже хочеться попросити вас, загітуйте, будь ласка, Міністерство культури, щоб воно прийняло відповідні акти, які дозволять нам дійсно вносити нові, абсолютно нові, і впровадити нові форми, не викручуючись при цьому. Розумієте? Я все це чудово розумію. Насправді,
Ну, якщо почитаєте мою біографію, то можете побачити, що я далеко не теоретик. От, і я просто не все розповіла. Я просто, дивіться, є певні проблеми, але навіть на цьому зараз вашому, ну, на цьому стажуванні, на цьому навчальній поїздці, якраз по програмі, я подивилася, зібрані найкращі лектори і найкращі фахівці фандрейзингу у пошуку фінансування. У вас далі, наскільки я розумію, буде лекція з фандрейзингу. Я не хочу забирати хліб у наступних лекторів, які вам скажуть, як навіть державний або муніципальний, обласний музей, яким чином він може заробляти, не будучи обмеженими 745-ю постановою. Які бувають шляхи? Ну, наприклад, а що заважає створити громадську організацію або благодійний фонд і брати або навіть від того самого вашого музею подаватися на гранти Українського культурного фонду? Ви подавалися? Подавалися і одного разу. На жаль, ми не пройшли, але ж ми один пройшли, але цього разу вони почали вимагати вже в кінці конкурсу, щоб ми аудит проводили за свої кошти. Це аудит, на жаль, був для нас не підійшов. І в нас є громадська організація, але щоб громадська організація працювала, там потрібно на постійній ставці директор, так? Якщо вона буде працювати, і бухгалтер головний на постійній ставці. Тобто це з місяця в місяць одна і та ж, це треба десь знайти ці кошти. І ми їх шукаємо. І я кажу, що якщо це велике місто, це одна історія. Якщо ж це маленьке місто, в якому 30 тисяч населення, я навіть кадровий потенціал підібрати не можу, бо хто до мене буде їздити за отаку зарплату з Харкова кожного дня, витрачаючи 50 гривень? Даю поради. Наприклад, якщо це дизайнер на якийсь проєкт, ми можемо працювати дистанційно. У мене дизайнери по всіх проєктах, одна дівчина з Луцька, друга, це по проєктах УКФ. Я в таких самих умовах всім виставили аудиторські послуги на 20 тисяч наприкінці. І, ну, умовно, можна знайти вихід з цієї ситуації достатньо просто. Якщо захочете, ми можемо після цього, якщо у вас є така потреба, я можу проконсультувати. Я до того, що, дивіться, перед вами зібрали кращих фахівців. Дуже хочеться, щоб результатом цієї поїздки стало не те, що, знаєте, такий скепсис, що це там в них чи ще. Ми живемо в одній країні, ми живемо в одніх умовах законодавчих, в одніх. Це не вас не в Польщу, не в Євросоюз привезли. Це Україна. Так, звичайно, можливо, ви скажете, це столиця і у когось більші можливості. Ні, абсолютно. Я бувала в деяких музеях тих самих формах власності, де вони розвивалися в маленьких громадах, брали по 20 грантів від різних організацій. Ні в якому разі не хочу показати, що якийсь хтось хороший, хтось поганий. Абсолютно. Тільки хочеться дати тим, хто хоче розвитку, дати суттєві поради. Якщо ви хочете скористатися цією можливістю від цієї поїздки, будь ласка, впітуйте в себе як губки, тому що перед вами зібрали кращих фахівців. А далі, що може бути у вашому музеї? Виставкова зала, це зрозуміло. Як правило, виставкова зала цим обмежується. Освітній простір. Ну, ось ми зараз в музеї. Далі, туристично, але в будь-якому, тут спеціальний є зал, але в будь-якому музеї ви можете його перетворити на конференц-залу. Це не кримінал. І якщо, наприклад, будь-яка організація за ділові заходи платить конференц-залу там по 2 тисячі гривень, ви можете створити благодійний фонд підтримки музею, ви можете зробити громадську асоціацію, де за рахунок благодійних внесків на підтримку музею брати за одну конференцію
умовно там по 1000 гривень по ринкових розцінках і направляти це на розвиток музею, на того самого дизайнера. Якщо в вашому містечку такого дизайнера немає, ви можете в інтернеті на додатку кабанчик, там розміщено 17 тисяч оголошень дизайнерів, можна навіть торгуватися з ними, щоб він вам на аутсорсинг розробляв якісь банери, якусь вашу символіку. Далі. Туристичний інформаційний центр. Можна скооперуватися. Наприклад, у місцевому бюджеті виділено кошти на туристичний інформаційний центр. Можна його розмістити, поєднати там рецепшн разом з цим центром. Що це вам дасть? Додаткове фінансування. На той самий ремонт. На тих самих фахівців з іноземної мови. Бо, як правило, туристичний інформаційний центр – це КП. І вони володіють більшими можливостями для залучення фахових спеціалістів з тією самою мовою. Далі. Конференц-зала. А, це вже було. Концерт-хол. Так, можна влаштовувати концерти класичної музики. І також благодійні вечори. Збирати кошти, робити це зі свічками, з електричними. Дуже красиві. Коли я видала книгу «Чернігів. Місто легенд», до речі, сьогодні день міста Чернігова, я ось згадала, я її презентувала не в звичайній там конференц-залі, а я її презентувала в художньому музеї Чернігова. І це був там 4-5 років тому вау-ефект для місцевої чернігівської еліти. Бо вони новим поглядом подивилися на художній музей. І це було заворожуюче. Знаєте, там я зробила шоу, так, з цієї презентації книги. І після мене, я вже дивлюся, багато в художньому музеї проходить різних заходів. І директорка мені потім подякувала. Вона сказала, ти показала приклад, після чого ми почали заробляти на цих презентаціях, на цих, ну, якихось, знаєте, перформансах, коли хтось щось хоче презентувати красиво. Далі. Сувенірна крамниця. Це must have кожного музею. Бо люди, якщо вони отримали позитивні емоції, нові знання, пізнання, освіту, вони хочуть щось унести. Краще, якщо це буде взагалі ваше видання про ваш музей, який буде спрямований на цільового споживача, в гарному дизайні, якщо це буде книжка для дітей по вашому музею, по мотивам вашого музею, про Репіна, про вашу культурну спадщину. І можна в кооперації з різними майстрами вашого краю продавати їх продукцію. Кав'ярня або навіть ресторан, якщо дозволяють площі. Дегустаційна зала. Ну, наприклад, якщо ви десь розташовані або на Закарпатті, або там, де проводяться винні тури, або там, де сирні тури, скооперуйтеся з якимось місцевим фермером і робіть якісь дні там, якихось мастер-класів. І співпрацюйте з туристичним бізнесом, щоб вони до вас привозили тих туристів, яких вони приймають, і робили спільні тури. Не ви маєте особисто співпрацювати з туристами. Ви маєте це робити через туристичні агенції місцеві або через разом з готельєрами. Бо, ну, спеціально заради одного музею не приїдуть. Але заради культурного продукту, де один день, наприклад, їх везуть у гори, інший день вони у музеї там ліплять вареники чи ще щось, співають там на якомусь традиційному весіллі, фотографуються у місцевих костюмах, ось це буде цікаво. Тому кооперуйтеся з тими турагенціями, які роблять турпродукт, щоб вони про вас знали. Художня майстерня. Ну, це майстер-класи. Для дітей, для дорослих, зліплення, з гончарства, з там, писання картин, з чого завгодно. Робіть це принаймні щотижня на вихідних, по суботах. Вхід 50 гривень. На кого освоювати ці гроші? Освоїти ці гроші на благодійний фонд підтримки музею. Фотозона. Фотозона – це для
популяризації вашого закладу. Бо там, де є гарна фотозона, люди сфотографуються, ці фотографії викладуть де в соціальних мережах, і це найкраща зараз реклама. Вам навіть не можна не тримати штатного фотографа, чи там не нагружати свого наукового співробітника фотографуванням. Просто зробіть фотозону, і відвідувачі все зроблять за вас. Вони напишуть класні пости, так як молодь обробляє свої фотографії для мережі Instagram, зараз не вміють навіть деякі професійні фотографи. Тому користуйтеся. Гарна фотозона має бути. Ну і це, власне, з музею Бродського і Вазовський картина. У багатьох я запитувала, чи знали, що в музеї є достойна виставка, там не лише Вазовський, там і Бурлюк, і ну, багато і Сіров. Багато хто не знає про це. Але у вас є все, щоб підкорити культурних мандрівників. Тільки оберіть ось це ваше унікальне і донести треба про це своєму цільовому споживачу, в тому числі в кооперації з туристичним бізнесом. От такі, в принципі, прості поради. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо комусь відгукнулося про те, про що я кажу, то у мене є пошта, у мене є профіль у Фейсбуці, там понад 30 тисяч дописувачів. У мене є свій YouTube-канал, тобто можете звертатися, якщо якісь питання, чи за порадами. І, можливо, ще якісь питання. Дякую. Що багато з колег присутніх користуються частиною цих порад, ми теж користуємося вже в своєму постійній роботі. Я б хотіла вас запросити відвідати музей-квартиру Павла Тичини і дати вам теж таку частинку нашої продукції «Путівничок». Щоб заходити, це Київський музей, невеличкий, наша особливість, наша цінність, те, що ми розказуємо про Павла Григоровича, як про людину, як про особистість. Не такого в золотому вінку, а саме про людину. І наш теж розроблено багато проєктів, які розповідають про його жінок в долі Тичини, про нашу художню колекцію, яка є в музеї, Тичина і музика, який є його зв'язок з музикою, про його перекладацьку діяльність і про інші аспекти його життя. Тому я думаю, що вам було б цікаво завітати подивитися, як ми теж використовуємо і новітні технології, у нас є інформаційний кіоск з розробленою своєю продукцією, саме де ми показуємо вікторини про Павла Тичину, цитати про Тичину. Ну, я сподіваюся, що все-таки, я знаю, що всі наші колеги це так само роблять, тому, можливо, деякі відповіді були такі, ну, і питання до того були інші. Дякую. Дуже вам дякую, обов'язково. Я колись була, але ще давно. Там, на років 10 назад, ще такого не було. Добре. Скажіть, будь ласка, а є запитання, пані Валентино, підходжу. Ага. Так, доброго дня. Мене звати Валентина Бачковська, я директор музею книги і друкарства України. Да. І в мене буде скоріше коментар, ніж запитання, тому що, чесно кажучи, так само підтримую колегу із Чугуєвського музею. Ну, перш за все, хочу сказати, що тут багато зібралися колег, які мають великий досвід. Ну, от, вітаю пані Оксану Казанкевич. Я є фулбрайтівський стипендіат, працювала в американських музеях. Також є членом Європейської асоціації фандрайзерів і маю також відповідно закінчену школу. Тому в мене тут кілька питань. Якого плану? Перш за все, хочу сказати, на мою думку і на думку, я впевнена, більшості тут присутніх колег, не варто зміщувати акценти із безпосередньо самих наповнених експонатами музеєм на розважання або якийсь такий івент акценти. Ви знаєте, я, наприклад, була в дуже багатьох європейських музеях, припустимо, в Лондоні. Там вони, перепрошую, презентують абсолютно традиційні експозиції в міру своїх матеріальних можливостей, наповнені інноваційними технологіями, але це абсолютно не заміняє традиційну експозицію.
експозицію і абсолютно не націлено на те, щоб так розважити відвідувача, щоб, ну, грубо кажучи, був той весь набір компонентів, які ви пропонуєте. Це перше. Жоден ні у Флоренції, ні в Болоньї, ні у Венеції, ні в Римі, ні в Лондоні, ні в Чикаго, ні в Вашингтоні не націлені на те, щоб змістити увагу людини з того, за чим вона прийшла. Вона може прийти за різним. Одна прийшла за тим, щоб, наприклад, щось там вирішити в своїх особистісних стосунках. Друга – за любов'ю до мистецтва. Третя – за відповіддю до історії. Четверта – просто розважитися. І те, що вони сидять в такій неформальній обстановці на підлозі, у нас це давним-давно практикується. Просто тут абсолютно справедливо зауважила наша колега попередня про те, що, скажімо, далеко не всі пропозиції, про які ми давним-давно знаємо, адже у нас тут дуже багато стажувалося за кордоном людей, що, припустимо, треба мати піарщиків. Але знову ж таки, давайте дійсно виходити не з теорії, а з практики. Тому що немає в штаті у нас піарщиків. Немає. Ми не маємо права цього зробити. У нас є накази, і ми звітуємося як за фінансову документацію, так і за юридичну. Знову ж таки, навіть от те, що ви сьогодні останнє, що ви зауважили, що коли приходять люди на майстер-класи, то вони віддають на благодійний фонд. Та цього не можна зробити. Робиться інакше. Ми проводимо це наказом, і це йдуть спецкошти музею. Вони і так і називаються. В касі забивається такий код, називається майстер-клас, і ми їх проводимо. І це тоді, да, але ви просто, ну, аналізували цю фінансову складову, які справді потреби можна покрити за рахунок того, що ми займаємося ще і дійсно величезною кількістю майстер-класів. Я вам скажу, фінансова складова невеличка, проте музеї відходять від того, що роблять давним-давно європейські музеї, глибоке дослідження своїх експонатів і на основі цього підготовка серйозних, прекрасних концептуальних виставкових проєктів, на які прийдуть відвідувачі, от як, наприклад, роблять зараз американці чи іспанці. Якщо вони, наприклад, собі придумали, що вони будуть робити виставку Гоя, більше Оксана Казінкевич може сказати на цей предмет, або, наприклад, виставку рисунків Мікеланджело. Так от ідея американців була в тому, щоб списатися впродовж 5 років, бо на відміну від нас, ми в ненормальні умови поставлені, тому все поверхнево. І діти прийдуть, поковтають поверхневу інформацію чи поверхневий виставковий проєкт. Вони 5 років працюють над такими виставковими проєктами. І для цього вони контактують з усіма музеями світу, а також приватними колекціями, вишуковують, скажімо, рисунки Мікеланджело. Знаєте, що вони нам говорили? Я двічі була на американських програмах музейних. Вони нам пояснювали, що ми це робимо для того, аби ми сконтактували з іншим світом і зрозуміли навіть ментальність, а також оці всі юридичні процеси, це нас об'єднує. І от тоді, коли ми підготували цей проєкт, так, оцей проєкт, він не потребує, вибачте, оці безкінечних вау-ефектів. Ви підіть по таким виставкам. Я Metropolitan Museum, поки в Стемфорді працювала, ходила кожного тижня. Там немає такого. Там люди приходять, і вони йдуть просто по виставці, вони читають прекрасні експлікації, вони чують аудіогід, і інколи їх може супроводжувати екскурсовод. Тому, знаєте, проблематика на сьогоднішній день наших українських музеїв, я впевнена, полягає не в тому, що люди не знають, що робити, не вміють або не хочуть, а проблематика лежить більше в площині законодавчій, і тут я абсолютно підтримую колегу, звертатися треба, вибачте, до Міністерства культури. Так, назріли зміни, назріли, але не настільки кардинальні. Не треба нам іти в івент-сферу, це неправильно. Ми можемо якусь частину, правильно, нехай буде, і ми це вітаємо, ми це в себе робимо. Подивіться, перш ніж аналізувати і говорити, і пропонувати іншим музеям щось нове, спочатку зайдіть на сайти всіх цих музеїв і фейсбук-сторінки, і подивіться, а чи роблять музеї щось, про що, наприклад, сьогодні пропонувалося в презентаціях, чи вчора.
та все це вже давно робиться. Просто не треба аж так нас зміщувати у сторону платних послуг і перетворювати на івент-компанії. Ми музеї, які можемо запропонувати найцінніше в музеях. Ви знаєте, це найкраще місце в кожній країні – це музей. Тому що тут будуть виставлені все найцікавіше, найправдивіше, найшедевральніше. І вже це саме по собі дійсно приваблює людей. Недостатньо реклами, опять же, не музеї, перепрошую, в тому провина музеїв. Не можуть музеї собі дозволити аж таку рекламу. Я вам дуже дякую. Насправді те, що ви сказали, воно абсолютно не... я повністю погоджуюсь. Але тут виступ стосовно туристичної привабливості. Розумієте? І мене запросили виступити не стосовно наукових досліджень та збереження культурної спадщини, а стосовно туристичної привабливості. От. І якщо, наприклад, я ще скажу як науковець, якби я виступала стосовно саме складової наукової, то тут знаєте для мене який показник? Основний. Ось є наукові співробітники. Скільки наукових досліджень про експонати вашого музею проведено і скільки наукових публікацій видано в наукометричних базах, таких як Scopus, Web of Science. Як правило, наприклад, я зараз подаю статтю про кам'яній могилі у Scopus, так? Я дослідила там, порівняльний аналіз зробила з усіма подібними об'єктами. Коли я у Scopus, у Web of Science шукала за всі роки англомовні дослідження, які були зроблені на тему там кам'яної могили, так, яка може бути родзинкою у науковому світі. Тут можуть ці науковці приїхати для того, щоб подивитися цей об'єкт. Я жодного не знайшла. Якщо це є, я дуже прошу. Якщо це є, я дуже прошу вислати мені на пошту, я буду цитувати і буду посилатися, і буду дуже рада. Бо тоді, коли я питала, які, наприклад, візитери, скільки візитерів, то це була велика проблема знайти цю інформацію і навіть у самих співробітників музею. Тому я не збираюся ні в якому разі тут, моя тема була туристична привабливість. І стосовно там Метрополітена, стосовно МОМи, стосовно всіх сучасних музеїв, звичайно, я в них бувала і буваю регулярно. Єдине, що мені хотілося б дійсно розвитку музейного в Україні. Я, повірте, їжу Україною, бувала у більшості ваших музеїв. І тут моя мета не в тому, щоб вступати з вами в якусь дискусію, бо ми працюємо на одну і ту саму місію і мету, для того, щоб зробити кожен з ваших музеїв успішним, привабливим для молодого покоління. Я би дуже хотіла, і, до речі, я б не знецінювала, наприклад, Український музей становлення нації. Я впевнена, що вчора була цікава лекція, я впевнена, що є в чому подивитися приклад. Тому я дуже бажаю вам успіху і дуже хочу, щоб у вас, якщо у когось є якісь питання, зверталися і з задоволенням проконсультую. От. Дуже дякую вам.